Для мене справді велика честь очолити обласну організацію Європейської солідарності саме тут, на Івано-Франківщині, дуже такому легендарному краю, як для дослідника власне повстанського руху 40-х-50-х років. Для мене це серцевина власне цього руху. Володимир В'ятрович, український історик, раніше очільник Інституту національної пам'яті України, а нині народний депутат та новопризначений керівник Івано-Франківської територіальної організації політичної партії Європа. Європейська солідарність. Як керівник я маю досвід роботи на державній службі. Керував спочатку архівом Служби безпеки України, де було кілька десятків людей. Потім керував Інститутом національної пам'яті, який є центральним органом виконавчої влади, але партійну структуру, яка вже нараховує сотні людей, і сподіваюся, буде нараховувати тисячі людей. Це новий для мене досвід. Йому вдалося те, що не вдалося фактично нікому. Йому вдалося відкрити архіви КДБ, ініціювати створення великого архіву при Інституті національної пам'яті, де будуть відкриті для громадськості всі документи, про які свідчать про жахливу суть попередніх тоталітарних режимів. Свої повноваження пану В'ятровичу передав Остап Дзеса, який очолював місцеву партійну організацію раніше. Із задоволенням передав вже на конференції, у нас відбулася конференція, і передав свої повноваження такій особистості, яка є на сьогоднішній день, і вона довго буде в нас в Україні, Володимир В'ятрович. Що ж до планів та діяльності в області, Володимир В'ятрович каже, буде займатись розбудовою партійного осередку і підготовкою до місцевих виборів. У планах на найближчі тижні відвідати усі райцентри. Кожен додатковий день перебування Зеленського і його команди при владі – це небезпека для країни. Це небезпека розвалу державних інституцій, це небезпека розвороту України в бік до Росії, це небезпека втрати дуже важливих якихось здобутків, зокрема в тій сфері, яка мене особисто дуже цікавить, гуманітарній сфері, національно-культурній сфері. Євгенія Губнілова, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».